Кася, я вже четвертий раз складаю по новому разу ці гарні листочки, а ти їх витягаєш. Навіщо? Знову полізно. От нема покою, нема. Зараз все витягне. Усі листочки. Блядь, не це можна бачити? Ти подивіться. Ой, я не можу. Кася, ти невгомонна кішечка наша. Так? Касюнька, маєш завалила знову вазочку. Бля, все. Зараз подамо листочку, буде доставати. Кася, якщо я підніму вазочку. Чудик ти полосатий. Вона, мабуть, думає, що вона десь на дворі. Зараз опять завалить. Касько, чого ж ти така вредна? Веселушкіна. Веселушкіна. Ой, ти в нас дівчина осінь, полосата. Дівчина осінь. Угу. Пам'ятаю, була така пісенька «Дівчина весна». Так, дівчина. Ні, не треба, доченька. Все, Кася, хай воно тут тримається, ти його, будь ласка, не займай. Ні, ні. Кась, тебе ж просять, як чоловіка, не займай. Так ти жучка така. Все, Кася, до відзення. Зараз завали розіб'є. Кась, ну може воно постояти красивенько, як екрібаночка тут така, біля телевізору. Мабуть, не можна. А що ти його їш, Кася? Що ти їш листочок?